У вищому професійному училищі номер 11, що у Хмельницькому, о 10 ранку починається реєстрація абітурієнтів на тестування. Спершу перевіряють документи, сертифікат про складання ЗНО, паспорт і запрошення. Далі вимірюють температуру та дезінфікують руки. У холі училища розташовані списки абітурієнтів з номерами аудиторій, де вони складатимуть тестування, розповідає відповідальний за пункт тестування Василь Селізер. Підготували аудиторії, підготували схеми руху, підготували запасні виходи, підготували. Ми отримали відповідно захисні засоби, провели дезінфекцію. Передбачено 15 аудиторій по 15 осіб. Абітурієнтка Анна говорить, готувалася до тестування рік, не приховує, що хвилюється. Трошки страшно, такий мандраж, але я в собі впевнена, що все буде добре. Катерина каже, складала пробне ЗНО. Не так тяжко, як я думала, але є над чим постаратися. Василь Селізар розповів, майже 40 працівників сьогодні працюють на пункті тестування. Провели дезінфекцію, провели навчання учасників, співробітників, тобто 5 працівників. 5 працівників сьогодні задіюється 37 осіб. В аудиторії присутні старші та молодші інструктори, які відповідають за проведення тестування. Обов'язково проводиться технічна перерва, розповідає старша інструкторка Наталія Попіль. Пояснює, якщо в абітурієнта будуть зафіксовані електронні носії під час технічної перерви, його вилучать з пункту тестування, а результати будуть анульовані. Обов'язково десь від початку ЗНО, десь на 40-й хвилині, завжди приходить перевірка. Проводити буде, звичайно, відповідальний за пункт ЗНО і супроводжуючи також поліцейський має обов'язково бути, да. От, так що вони будуть ставити печатки на сертифікатах. Загалом на пункт тестування у вищому професійному училищі номер 11 складати ЗНО зареєструвалося 225 абітурієнтів. Та у день тестування з'явилося тільки 17. Така ситуація склалася вперше, каже старша інструкторка Олена Доротюк. Поки в нашій аудиторії жодної дитини немає. Жодного разу я вже 3 роки є старшим інструктором на різних пунктах ЗНО, і така ситуація вперше. Це пов'язано з тим, що більшість абітурієнтів вирішили складати математику в формі державної підсумкової атестації, пояснює відповідальний за пункт тестування Василь Селізар. Більшість вибрали державну підсумкову атестацію. Ті учні, випускники професійно-технічних навчальних закладів, які планують поступати в вищі навчальні заклади, вони прийшли сьогодні на ЗНО. Відповідальний за пункт тестування Василь Селізар перевірив зошити для тестування у присутності всіх інструкторів. Все спаковано. Сьогодні у нас 15 завдань. Так, здається, все закрито. Методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук говорить, на складання ЗНО з математики відведено 3,5 години. Анна Самборська, Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.